перед боєм. Так, що він міг закрутити. А оце шлик, і там в кінці киточка, так там був свинець вмонтований. І от він коли той, він може розвернутися і вдарити в скроню противника на повал. Або він робить млинець, підскакує і на рівні грудної клітки або шиї розкидає ноги і двоє падають. Так, таких прикладів можна навести. Або, наприклад, шовковий пояс. Шовковий пояс до 8 метрів був. Шовковий пояс. Ой, не витримуйте. Оце ж бачите, що робиться. Ні, вибачте. Я тут знав, що ви будете знову так. 17-ту годину знову вас ззаді. Я знаю, знаю, я знаю, знаю. Ну, ще давайте пару хвилин, я вам повішу і почитаю. От. Або, наприклад, пояс. 8 метрів пояс шовковий. Обмотується від цього по груди. І шабля не бере шовк. Не бере, його неможливо розрубати. Завоста просто там одяг. Це не ось, це були якось оті лати свого роду, так середньовіччя, як ото у лицарів були. Так, ну все. Щось я такий дуже емоційний. Ожив я. Весільний гопак. Чумацький шлях зірки просипав сіллю. Від зорепаду закипар ріка. По три села гуляє на весіллі. По три села танцюють гопака, кур'є пив, аж сивіють ворота, і гупа бубон серце молодим, через стіни колоди і городи на три села гопак замолотив. Так палахтять китайки і єдваби в переміж з домотканним полотном, що аж тисячолітню скіфську бабу, мов з хмелю, похилила за селом. Летять підбори, наче в кузні дзенькіт, душа на розхрест, як у вітряка. Мамай і Байда вкупі з Морозенком наярюють над яром гопака. Бий лихом, бий об землю, відкосили, відмолотили, вивезли стоків. Давай, козацько, гречкосій на сило, почнись тепер з весільних гопаків. Допоки танцю ми ще не вмерли, допоки пісня ми ще живі. Біда на зуб нас брала, та не зжерла, ще золотіти нашій булаві. Вгати підкову в землю, як печатку, берись у боки, поки боки є, щоб слід гопачий бачили нащадки. Ми вам його і в ваш асфальт віб'єм. Дуже круто.